25 серпня до лікарні Мечникова доправили двох важко поранених бійців зі сходу країни. Військові зазнали мінно-вибухових поранень у Мар'янці. Наразі обставини інциденту детально невідомі. Всі вихідні реаніматологи та хірурги рятували їм життя. Зараз пацієнти залишаються в важкому стані, підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Як зазначають лікарі, стан бійців залишається тяжким, але спостерігають позитивну динаміку. Відомо, що бійці із одного підрозділу – один солдат, інший – сержант. Родом із Хмельницької та Черкаської областей. В одного із них, Валентина, йому 49 років, огромное количество осколочных ранений, закрытая травма грудной клетки, ранение рук, ног, пальцев. Во второго бойца Александра, он родом Черкасской области, у него открытое проникающее ранение живота. Ему по экстренным показаниям была проведена сложная операция, поврежден кишечник. Тяжелое состояние. По прогнозам сегодня говорить не будем. Врачи делают все возможное, чтобы его спасти.